перші Олімпійські ігри, на які поїхав Армен Варданян, відбулися у 2004 році в Афінах. Тоді спортсмен посів 5-те місце. Згодом поїхав на Олімпіаду вдруге. Успіх прийшов до мене у 2008 році на Олімпійських іграх у Пекіні, де я піднявся на п'єдестал пошани. Але словами не можна передати почуття, коли ти стаєш призером Олімпійських ігор. У залізничному технікумі, де була секція боротьби і де був директором мій батько, одного дня я потрапив у зал. Мене це зацікавило, я почав пробувати. Спочатку у мене не виходило. Мене почало зачіпати, що не виходить, а діти були більш досвідченими і більше тренувалися. Я вирішив опанувати греко-римську боротьбу, щоб бути кращим, ніж вони, і почало виходити. За його словами, спортсмену зі статусом призера Олімпійських ігор набагато легше влаштуватися до тренерського штабу. Власне, Армен Варданян у складі тренерської команди готував Олімпійську збірну України з греко-римської боротьби для участі у Токіо 2020, що відбувається із 23 липня по 8 серпня. Зрозуміло, що для будь-якого спортсмена олімпійська медаль – це вже результат. Це вже зобов'язує спортсмена. Ти не маєш права цю планку опускати. Весь час повинен доводити, що кращий. Плавець Денис Селантів каже, у секцію плавання прийшов у 6 років. Були проблеми зі здоров'ям. Були проблеми зі здоров'ям, хворів, були не повністю відкриті легені. І лікар порекомендував, щоб я записався до секції плавання і перестав мати проблеми зі здоров'ям. І тому я опинився у спорті тільки для того, щоб укріпити своє здоров'я. Коли почав ходити, тренуватися, то спочатку виходило не дуже добре. Чому? Тому що я боявся води, останнім навчився плавати у групі. І навіть після того, як навчився плавати, я намагався тікати з тренувань, ходити на інші види спорту. Але батьки все одно повертали мене у плавання, щоб я тренувався, загартовувався, зміцнював здоров'я. Спочатку була така мета. Потім вийшло так, що я затримався у плаванні довше. У 15 років Денис Селантів виконав норматив майстра спорту. У 20 дебютував на Олімпійських іграх в Атланті у 1996 році. Тоді посів 6-те місце на дистанції батерфляєм, після чого поїхав і на Олімпійські ігри 2000 до Сіднею. Я дуже відповідально готувався до цих ігор. Не впевнений, що міг би витримати ще один такий важкий рік. Були дуже важкі тренування, важкі збори. Я розумів, заради чого це роблю, що більше такого шансу у мене може і не бути у житті. Тому я віддавав всі сили. Тож, коли поїхав на Олімпійські ігри, то був впевнений у собі, у тому, що зможу виграти. Звісно, коли мені до цього не вистачило 0,3 секунди, це було для мене важким переживанням. Я віддав всі сили, щоб отримати ці результати на Олімпійських іграх. Денис Селантів каже, загалом перемог було багато. Вони формували характер. А ще, на його думку, дуже важливо, яка людина поряд. Рядом зі мною був дуже такий гарний тренер. Поруч зі мною був гарний тренер. Він постійно мене направляв, роз'яснював речі. По-перше, як налаштовуватися на змагання. По-друге, як це сприймати та переживати, щоб ці перемоги не вибивали відчуття реальності, щоб не з'являлися зіркові хвороби, щоб я надалі залишався спортсменом, який налаштований на роботу, а не на спокуси, і оточують, коли стаєш відомим. Денис Селантів каже, після спортивної кар'єри деякий час працював директором в центрі навчання плавання для дітей. Потім став громадським діячем, організовував соціальні проєкти, спрямовані на фізичну культуру та спорт в різних містах України. Після цього пішов у політику, став народним депутатом. Каже, іноді влаштовує майстер-класи з плавання і радить учасникам Олімпійських ігор не боятися виходити на свій старт. Ольга Іванова, фото й відео з особистого архіву Армена Варданяна та Дениса Селантєва з Ютубу, сайтів Уніан та Укрінформ.